Вот Марсик, я думал, что она втекла, Марсик, и я кто-то сейчас зловил. Марсик, покажи. Играется с ней. Кусает. Марсик, ловы, ловы! Марсик, ловы! Марсик, ловы! Ловы! Марсик, здорово! Марсик! Вы бачите. На що ти її трогаєш? Не трогай її. Ні, він трогає, так подивіться. А там собака та вуйка. Не трогай її. Подивіться, вона не нападає. Ну хай собі. Лови, лови, лови. Хай собі біг.